«Праліс-фест» – міжнародний етно-екофестиваль вже третій рік поспіль організовують на стику трьох кордонів – українського, словацького та польського – у селі Стужиця на Великоберезнянщині. Подобається те, що все досить природньо, тобто поєднується і природа, і людина, і всі досить такі веселі, радісні і доброзичливі. Атмосфера така українська, все про український народ, вишиванки, танці, пісні. Все подобається. Гарна природа, гарні люди, гарний відпочинок і взагалі все гарне. Людям треба відпочинку. Вони працюють, людям треба відпочинку. Протягом двох днів, 27 та 28 липня, для відвідувачів заходу розгорнули ярмаркове містечко з традиційними закарпатськими сувенірами, художніми та творчими здобутками митців краю. Запросили митців із усієї України, зокрема Києва, Одеси, також із Ужгорода, Закарпаття, із регіонів, які фіксували ці прекрасні краєвиди. І не тільки краєвиди, а і культурні пам'ятки, які знаходяться на території Ужанського національного парку. Маєте можливість споглядати етюди, над якими працювали митці. Так, це їхні твори. 9 митців із України. Ми можемо представити свою творчість, як і співочу, так і танцювальну, так і образотворчу. Познайомити свою культурою, накормити своєю їжею і поспілкуватися, дати можливість поспілкуватися з людьми, зрозуміти їх душу і зрозуміти те, що чому ми однакові врешті-решт. Тобто цей фестиваль має дуже позитивну функцію і надзвичайно гарну мету – об'єднувати Карпатський регіон жителів, пояснювати, що історія і культура є близька і дуже рідна, і тому ми є дуже достойні і хороші люди. Програма заходу насичена – спортивні і кулінарні змагання, розважальна програма, колоритні традиційні і сучасні виступи творчих колективів Закарпаття та інших регіонів країни. Україна найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Яке ж свято без смаколиків? Для гостей традиційні закарпатські страви, сири, напої, медова продукція тощо. Представляю продукцію медові напої і мед закарпатський. Користуються попитом, беруть люди. Просто в цьому році мало меду, але все одно трошки є. Трошки будемо з медом. Також на фесті відвідувачі мали можливість куштувати виноградних равликів з місцевої ферми. Наші люди в основному з ними борються як шкідником. А його можна просто підняти і зварити, то дуже смачно. 6 равликів заміняє по вітамінах, яких людям треба, білком, 1,5 кілограма телятини. Саме мрачне приготування – те, що його треба вбити. Вбивається в кип'ятковій, соленому кип'ятковій. Там треба подержати від 3 до 5 хвилин їх в кип'ятку. Потім оберемо, охолоджуємо. У мене є спеціальна вилочка. Немає нічого складного, вилка, що яка має 4 зуби, просто обламані 2. Бо от коли ми беремо равлика, він в кип'ятку ховається. Ці ножки не беремо. Його чіпляємо і викручуємо. Далі філе равликів маринують спеціями на ніч. Щоправда, секрети рецептури не розголошуються. Мушлю знезаражують, проварюють протягом години у воді з 3 ложками солі і соди. Потім наповнюють мушлю соусом на основі масла, філе і знову соусом. Саме у такій послідовності. І перед вживанням розігрівають, наприклад, на вогні. Її проткнути треба. Дуже осторожно. Бірка берете, то їсте і масло перевертаєте і одразу запиваєте маслом. Запиваєте, так? І тепер запивайте масло. Смачно. Проте основна мета фесту – привернути увагу до збереження навколишнього середовища краю, зокрема пралісів, які включено до світової спадщини ЮНЕСКО, а також популяризація природних, історичних та культурних об'єктів природно-заповідного фонду.
Ця ідея дуже подобається, тому що ліс – це також частина нашої планети, і ми є частина цієї планети. І ми повинні, як то кажуть, жити радісно і гармонічно. Карпати – дуже красиві гори, тому їх треба зберігати для України. Хочу, щоб наша природа зберігалась, тому що втрачати її не класно. Дуже добре. Ми якраз говоримо про розвиток туризму, розвиток, взагалі, щоб тут, якби, мальовничий той край, він дійсно, його треба тут підтримувати. Локацію обрали не випадково. Адже у самому серці Карпат, на території Ужанського національного природного парку, є чим здивувати гостей. Спокон віків наші люди, які проживали в цих місцевостях, все берегли природу, адже вони з неї жили. Не було технологічного процесу, прогресу якогось, мусили було поважати природу, щоб виживати з нею разом, в гармонії. І ще поза минулого століття, значить, тут були вже зроблені природозапинні території. Залишилися унікальні букові праліси. Це праліси, які зі створення, напевно, землі їх не торкнулася ніяка господарська діяльність. Є гора Кремінець, кілька кілометрів звідси, де стикаються три кордони – український, словацький і польський. Тут недалеко кілька кілометрів найбільший в Європі метеорит за всю історію упав. Княгиня, це він десь 500 кілограмів у 1866 році. Це ж така дуже потужна, перспективна туристична містина. Недалеко є Ужоцька церква, вона теж на території Ужанського національного парку. Це одна з двох церков закарпатських, яка віднесена до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На цій території проживають етнічні групи лемків і бойків. Також ми підтримуємо їхню культуру, їхній побут і їхню спадщину, тобто нашу спадщину. Також цей фестиваль підтримує розвиток транскордонного співробітництва, міжнародних зв'язків, комунікації між громадами по три сторони кордонів, тому що фактично на території парку сходяться кордони трьох країн – України, Словаччини і Польщі. Родзинка Ужанського національного природного парку – це два найстаріші в Україні дуби – дідо-дуб і дуб-чемпіон. Їм по 1200 і 1300 років відповідно. Оберігаємо цю природню пам'ятку, яка знаходиться на території Ужанського національного парку, який входить в міжнародний біосферний резерват Східні Карпати, який також занесений до списку ЮНЕСКО, теж знаходиться під охороною. Ця ділянка, вона є приватна ділянка і входить в парк без вилучення. Але тут діє режим природозаповідного фонду, і ми охороняємо цю природню спадщину. Цей дуб плодоносив минулої осені, він дав плоди. І ці плоди ми розповсюджуємо по всій Україні і за кордон. Ми їх роздаємо туристам і тим спеціалізованим організаціям, які займаються посадкою і вирощуванням дерев. Він здоровий, йому абсолютно нічого не загрожує, немає тут ніяких негативних впливів. І ще одне хочу акцентувати вашу увагу, що проживання таких вікових дерев, старовікових, підтверджує, що тут здоровий клімат, здоровий ґрунт і здорова атмосфера, тому запрошуємо всіх відпочивати в Ужанський національний природній парк. Урочисте відкриття фесту не оминули і представники різних рівнів влади Закарпаття. Гості з країн-сусідок – Словаччини та Польщі. Прийміть поздравлення від національного парку Полоніни, від парку Темного неба Полоніни і від астрономічної обсерваторії на Колонійському перевалі. Нас розділяє границя. Но есть что-то, что нас соединяет, где границ нету. Это прекрасное звездное небо над Карпатами. Это еще одна уникальность, которая увеличивает ценность Карпат. Мы за то, чтобы коммуникация продолжалась. Для этого нужно, чтобы мы сделали больше переходов. То давайте ж збережемо унікальну природу для наших нащадків, щоб через сотні років вона радувала людей, як зараз. Представники обласної влади обіцяли підтримку, крім еко- та етнонапрямку, і розвитку туризму, розбудови інфраструктури, зокрема доріг, відкриття пунктів пропуску та привабленням інвесторів. Етно-екофестиваль матиме продовження і наступного року.